Слушай, ну, блядь, как-то ты, ну, пиздец. Ну, чё вы там кайфуете? Женя, ну, хоть не на камеру, киньте его, блядь, в конце концов. Чё ты расстраиваешь так сильно? В кармане. Блин, на самом деле, это очень круто, то, что вы сейчас делаете, это прям... Всім привіт! Всім привіт! Сьогодні ми знову продовжуємо цикл передач, нових передач «Генерація В», яка ж Дмитро Борисович, «Генерація переможців». І сьогодні у нас спеціальний гість програми. Я вже як сам, прям як ви, понімаєте, почав говорити вже, Дмитро Борисович. Євген Карась. Я кажу, Рома Синіцин, наш друг. Є лозунг «Жека Карась, жизнь удалась». Уже можемо, так сказати, продовжувати цю історію. Ми з Женєю почали спілкуватися ще на курилці трошки, і я для себе дізнався дуже цікаву штуку про те, що громадська організація чи рух... Да, ну, зараз це буде, ми поки партії немає, це, mm-hmm. це політичний рух. Поки що, так. Да. Політичний рух Січ-14 або Січ, або, ну, як його тільки не називали, зробив ребрендинг. І це дуже круто. Розкажи, будь ласка, про це більш детально. Ми це збиралися робити ще 2 роки назад. Зараз ми до цього підійшли, тобто ми готувалися кадрово, досвідно, баченням. І зараз ми стартували політичний рух «Суспільство майбутнього». Угу. Це перше називається так, блін. Да, буде партія. І суспільство. Багато це... хто, якби там, ну, вони що, з ума сошли, тобто це, ну, серйозно, да, сприймають. Да. Насправді, ми вже в цій сфері давно працювали. Просто, скажімо, Січ, вона, я думаю, зробила все. Тобто, якщо хтось там, от ватний реванш, чи там це, ой, я там, я не доробив. Ми зробили все. Ми зробили все, щоб совість була чиста. Тобто, ми, скажімо, там, забезпечили, щоб були шаблі, які ми відсікти, якби, погане від, якби, нашого світлого шляху. Але mm-hmm. далі, якби, ну, боротись, можна боротись вічно, когось зупиняти. Треба робити, якби, альтернативні форми, заміняти, ну, робити позитивну програму. І ми до цього зараз готові. Тобто у нас зараз вже ми стартували, бо долучили. Причому, скажімо, ідея це назрівала спонтанно ще в головах багатьох людей. Просто там ветеранське середовище окремі, що долучилися, інші десантистичні організації. Це не є лише Січ, mm-hmm. тобто це зовсім не так, це значно ширше. І навіть тих місцях, де ми були вже представлені, то зараз звелись нові хлопці, яких ми давно знали, поважали по справах, але зараз не зайшли. І йдеться саме, да, про таку фундаментальну переосмислення, да, цілей і методів, якими ми працюємо. Тобто це не значить, що Січ і, скажімо, все перебудуть гуляти там вільно, безкарно там і так далі. Але в той же час, само собою, що це вже трошки інший формат, це вже не значить, що ми бойова там організація, там, хоч і громадська. Тобто, це дуже круто. Ну, типу, да. По-моєму, це дуже величезний крок вперед. А якщо брати корінь цього всього, чого ми так до цього підійшли? Тобто я бачу, що для того, аби Україна як суспільство, ну, як там нація, і як кожен з нас як індивід, щоб ми реалізовувалися, ми були задоволені тим, чим ми займалися. Ну, зупиняти поганих людей – це класно, це для самооцінки, і це ти бачиш конкретний результат. Але звичайно, це якби тактичні речі насправді. Стратегічні того, щоб, мають бути. Да, щоб ми були задоволені тим, чим ми займаємося через 20 років, треба робити ті штуки, які були б актуальні взагалі в сучасному світі. І я дивлюсь, ну, якщо так грубо кажучи підсумувати, то через 20 років, чи навіть через 15, Україна або буде в списку, ну, я думаю, десь порядка 30 країн, там, 40 світу, які, ну, вони є на цій планеті, вони ще значать. Або це будуть такі території, як там, ну, навіть зараз Греція вже фактично. Uh-huh. Тобто хаос, руїна, вічна якісь проблеми фінансові. Сирія, Ірак, вони вибиті взагалі, якби, з порядку денного, вони туди вже не вернуться. На жаль, я думаю, там багато ще країн, які випадуть з цього процесу, і вони завжди будуть або сировинні придатки, або вічні території хаосу, тобто вони вже не гравці. Uh-huh. Ну, дуже низькі шанси комусь ще вискочити. І ми зараз балансуємо на межі. У нас насправді дуже то, що ми першими пройшли Майдан, війну. Раніше всього плакали, зараз ми бачимо Гонконг, Венесуела, Чилі, Париж, Британія, Турція. Всі приймають досвід. У всіх не тільки досвід, у всіх проблеми. Але тільки ми це пройшли першими, були хоч цікаві світу. Mm-hmm. Всі решта вже якби там, ну, знову стрільба, знову когось убиває там поліція. Не, ну, цікаво, та ладно, да? Знову переворот, да. Ми були першими, і це дуже класний у нас запас є такої міцності і досвіду цього, що ми можемо виходити. А якщо брати по-серйозному, да, то в Україні зараз ще досі є і людський. Попри те, що скільки виїжджало, але все одно там лишаються ці люди, вони все одно українці, хай вони в діаспорі. Uh-huh. І технологічний потенціал в тому, щоб ми в таких речах, які реально визначають порядок денний там, дня післязавтра, да, там,
хто буде роботи будувати, що буде штучний інтелект, хто полетить на Марс, якими там будуть сучасні технології, там, навіть, скажімо, електронного всього цього, що називається діджиталізація, керування суспільством і державою, то в всіх цих процесах ми можемо туди ще залізти. Ми маємо до цього достатньо багато речей, і ми навіть зараз при нинішньому поганому стані справ, наші умудряються десь лізти в якусь програму НАСА. У нас досі ще там крупна... Слухай, я чув, що навіть якась контора з Дніпра, Боря Філатов писав, типу, що вона там щось зробила, типу, і воно полетіло, і зараз в космосі тусить. Може бути, да, рік назад був. І у нас це насправді навіть зараз, якщо брати ринок, наприклад, супутників, ладно, ми не можемо будувати настільки ракети, там ще є проблеми. Поки но, що. Да, ми, наприклад, можемо зайти на ринок супутників, і це там сотні мільйонів баксів, це ми можемо зараз вже робити. Слухай, от, ну, типу, да. Я насправді зараз сижу дуже задоволений, бо біля мене сидить Євген Карась, той, про якого кажуть, що він радикал, неонацист, на зарплаті у чекіста сидиш, десятка баксів, да? Нормально. Мені ж тут просто теж завозять, ти понял, да? Один чек нам завозять. Вот. І слушать от тебя історію про через 15 лет, стратегія розвитку, ну, типа, давай по чуть-чуть начнем. C-14, організація, яка зараз зробила не просто ребрендинг, ви зараз переформатовуєте повністю свій формат. І... Ну, ми йдемо далі, скажімо так, да. Це дуже круто, да? Для російського телебачення, от давай прикинемо зараз, як вас будуть називати? Вони зараз що, це їм дуже буде важко, вони не знають, я що робити. Теж, типу, я кажу, Женя, як? Він говорить, ну, типу, як це сказав, суспільство майбутнє. Я от уже кажу, сообщество будущего, ну, типу, тут уже тяжело буде поляниці. Ліві вже нас жартують так, якщо це буде майбутнє, то, мабуть, воно будущее не для всіх. Кстати, это стара історія. Ну, розкажи. Російська пропаганда, думаю, вона зараз буде намагатися нас або намагатися забити в ту нішу, в якому націоналізм раніше перебував. Тобто я насправді зараз от для такого політичного українського націоналізму, тих форм, яких зараз був представлений, зараз якби такі смутні часи, у всіх трагедія, щось розбігається, перед це що робити, ми не знаємо. Для мене це було нормально. Тобто я з одного боку нікого ми не зрадили, нікому ми не сунули на спину, тобто це об'єднання націоналістів, яке провалилось на виборах, тобто ми до кінця їх підтримували. От, і ну, вони цей шлях пройшли. Тобто, але якби сама історія показала, що хлопці, ну все, це вже неефективно, це не працює, і ви навіть не можете представити наші ідеї. Ну, фактично, якщо брати по великому рахунку, Зеленський що зробив? Він у людей особив мрію на все нове. Да. Неважливо, чи вона ефективна, чи ні, і він зміг, в принципі, поміняти якби, повністю Верховну Раду. Неважно, що на кого. Ну, суть в тому, що поміняв. Тобто, ну, його волі було поміняти. Да. Да. І це не зробили націоналісти. Тобто, відповідно, значить, ми не допрацьовували. Можна вічно казати, що у них були медіа. Ось це дуже важлива історія, яку я хотів з тобою обсудити з приводу націоналізму, тому що це слово, воно, типу, дуже сильно лякає. Ну, людей, переважно більшість, особливо мирних, типу, націоналісти, вони зразу собі, не знаю, я думаю, що там картинка рисується, типу, Вася з автоматом Шмайсер, СС, поняв, тут Галичина, тут Царьов кричить про Волинську різню, ну, коротше, поняв, ну, да. Вінігрет тупорилий. У мене вопрос к тебе, от принципи фундаментальні якісь організації і, не знаю, ваших життєвих якихось позицій, вони підрозуміють під собою от, радикалізм в чистій формі, і якщо да, то в чому, а в чому ні? От давай зіграємо, розоб'ємо міфи. Це, як мінімум, мені дуже цікаво. Да, якщо брати радикальність, то діло в тому, що... Ну, радикалізм поглядів, так? Да? Да, тут не жодних поглядів. Скажімо, погляди, може, у нас не сильно були радикальні, у нас не було нічого радикального. Методи, ну, зараз, коли інколи люди виходять на протести... Зараз там, про методи ми з тобою окремо поговоримо. Да. Я просто про що кажу. Типу, наприклад, Україна. Да? Україна для українців. Образ, да, так? Ми зараз говоримо о тому, що типу, українці, якщо типу, буде там, чорношкірий українець, він поганий чи хороший? Він українець чи не українець? Ні, я просто знаю чувака, який там дуже круто володіє українською, він приїхав десь з Конго, вишиванці українською базарить краще, ніж ну, там, на, сам той Арсен Борисович Аваков, да, який не спромігся за 5 років. Ну, типу, блін, ну, коротше, ти розумієш, так? Да? Да, ні, ну, черепометрія, якби, це зараз не входить уже в якийсь, наскільки я розумію, взагалі поняття ефективності. Ну, діло в чому? Якщо брати да, от, там, питання, це ми називаємо, то, що націоналізм, називається блок ідентичності в нашій програмі. Так. Тобто це не топова проблема, тому що навіть можна боротися за мову, там, слава проти міграції. Тобі, Господи, да, да, но якщо ми не будемо мати економіку і не будемо мати ефективну систему управління суспільством, то ми не зможемо захистити ні нашу мову, ні культуру, нічого. Да, тобто я це розумію. Само собою, що ну, те, повторити шлях, то, що зараз відбувається в Швеції чи в Франції з нелегальною міграцією, або навіть з легальною, але неконтрольованою, то це відповідно, ну, в них ні, виникає... Ні, це історія абсолютно да, інша. Вона, там ноги ростуть не з типу, там, ти поганий, тому що ти там, типу, араб. А історія про те, що типу, ти приїхав сюди, поводься себе, будь ласка, ну, в гостях, да, типу,
тут якби стигматизація общини, вони починають витісняти, починаються конфлікти, система не може це врегулювати, тому що у них там це така ліберальна, якби іде це там неофранкфуртська чи якісь там Шашкова, якби визначає політичні цінності, і вони якби бачать очевидні речі, не можуть нічого робити. Якби ну і на цьому. Ну дивись, якщо я, наприклад, я скажу, що я націоналіст, і я типу аргументую це чим? Я українець, я поважаю, люблю свою країну, я готовий за свою країну, типу, не тільки вбивати, але й вмирати. Я пропагандую все українське, але при цьому всьому, типу, мені в принципі на всіх інших, типу, ну не страшно. Якщо, наприклад, там хтось із Данії приїде до мене в гості і скаже добрий день, я скажу привіт, чувак, сідай, будь ласка, давай потріщим. Да? Але це не з москалями. Ну, типу, з цим мені. Ну да, да. Хоча знову ж таки, якщо брати. Так можна обізначити питання націоналізму, або ну, типу, розкажи, що для вас є націоналізм, да? Ну просто давай зіграємо в цю гру, типу, розіб'ємо ті грьобані стереотипи. Я думаю, діло в тому, що по цих речах, тобто батитися за націоналізм, за стереотипи, ну немає навіть смислу. Тобто, якщо хтось от взять проблему там етнічних кримінальних угрупувань там ромів, наприклад, тема табу. Єдина проблема була в тому, що мій знайомий ром зараз служить в Нацгвардії, наскільки я розумію, і ну, наскільки розумію, там дослужує. І я його не міг просто взяти, наприклад, на якісь затримання, щоб не могли це от вищати, що це расизм. Ага. От. Тобто, наприклад, якщо б він був як медіатор процесу, він каже, секундочку, це я Рома, це вори, ну, про що ви кажете? Тобто, і всі, оп, зрозуміло. Вечір, ми так модерируємо процес, наприклад, зараз у нас є знайомий товариш азербайджанець, коли з ними виникає конфлікт з організованими етнічними групами азербайджанців, їхні кримінальні групи, ми беремо його, щоб він був як медіатором. І він, якби він каже, вас поравуть, якби поважають, тому що ви соромите мене. І, якби, і наш стосунок між національностями в Україні через ці речі. От, мені дуже приємно, наприклад, є в Україні боєць без правил, Рома його звуть, прізвище не пам'ятаю, він грузин, він класний боєць. І він прямо каже, що, ну, дивіться, я грузин, я поважаю Україну, дуже люблю, розумію проблеми з Росією, каже. Але я розумію, що у нас, в нашій общині, є дуже великий кримінальний світ, ну, ми розуміємо, грузинський варіант і далі. Він каже, я розумію, що це проблема, і за цього думають і на мене. А, Роман Далідзе. От. Він каже, я розумію, що це проблема, це моя проблема, тому що, ну, вони грузини, я грузин, і через них мене якби соромлять. Тобто він це розуміє, що це проблема. Тобто це не, ну, так само, як я, якщо прийду в Італію, я не буду нарікати на італійців, якщо там через наших діаспоряників хтось там може задіяти на діяльності, мене хтось буде перелякатися. Це моя проблема. Ну, це проблема, ну, і я не скажу, що ви не праві, я не такий. Тобто я скажу, да, я не такий. Тобто я одаводу. Слухай, кого хрена, чого ти такий конструктивний? Ти радикал, в конце концов. Начни що там говорити нормально. Ні. Зігу кинеш хоча б, хоч чуть-чуть. Кинь зігу, в конце концов. Жан Борисович, у нас передача не виходить. Карась не хоче кидати його. Я просто насправді дуже добра людина. Зараз Скабєєва не поплаче, розумієш? Конструктивна, так. І от чого русські плачуть? Тому що в мене ж до них не то, що якась там ненависть, просто є якби ворог. Ворог має бути знищений любими методами. Можна такими, не можна бути такими другими, любими методами. Тобто це просто не треба вже працювати якби там стратегічно. В нашому випадку, наприклад, якщо брати сепарів, то найкраще, що вдалося, це не то, що там комусь там не хтось там. До речі, що саме смішне, реально, ми зараз знаючи, що там Авака в нас не любить, да, то ми знаємо, що по кожному якомусь випадку там буде купа кримінальних справ. І це вже давно так триває. І ми зараз допускаємо практично завжди, щоб до нас проявили агресію, а тоді вже ми дуже ефективно самооборонялися. Ну, таке було з охороною Бойка, наприклад. Юрій Бойка, його охорона прийшла до пам'ятника Ватутіна, там був мітинг, ми проти були Ватутіна. Вони реально на нас напали. Тобто вони починають штовхати, почалась бійка. Ну, потім вони вигребли, Бойко там захищав газом. І якби він написав заяву в поліції, але я дивився, ми зробив всі, зберегли всі відео, і там чітко видно, на нас напали. Тому що вони програли цей бій, але на нас напали. От. І це вже питання, да, як ти ставиш цілі. Але до чим я пишаю? Не тим, що скільки там було якихось сутичок і що всі перебояться. Саме важливо те, що ватники, тобто ватники входять в український якби народ, ну вони мають там дурні погляди через різні причини. Що не працює державна пропаганда, не працює знову ж таки правильно націоналісти, через те, що вони є вихідцями з Радянського Союзу. Ну, що я щось вже не поміняю. Але важливо, що, наприклад, ватники, за рахунок того, що бачили, що ми робимо з сепарами, вони не переходять в активну фазу, яка би загрожувала безпеці їхній і нашій. Тому що, ну, якщо от огромний плюс, який, ну, типу, я хотів сказати віддельно спасибульку, тому що от в моєму мировоззрінні я от познайомився з С-14, да, з вашою організацією вперше, коли ви витащили цю обезьяну із Києво-Печерської лаври, Лусларгі. Да. Тоді я зрозумів, що історія з такими організаціями, як ваша, це історія про те, что когда не работает закон, должны быть кто-то, кто будет решительно действовать. И не, ну, типа, и я понимаю, что, допустим, мне просто, знаешь, иногда бывает немножко так не по себе, потому что как бы вы выполняете такую, грубо говоря, да, такую грязную работу, ну, грязная образ, она не грязная, да, она типа... Вашку-вашку, да. И общество как бы оно смотрит, блин, я хочу, знаешь, типа, я хочу там побить Бойко, знаешь, а сам Бойко, сука, не идет бить, знаешь. Выходит С-14, клепает охрану Бойко, а он потом кричит, радикалы, ну, типа, понимаешь, о чем я говорю? Да, да. Как да. вам с этим? Ну, типа,
типу, ви... Це тяжко. І насправді багато хто... Мені здається, що тяжко, типу, нам... Це дуже тяжко. Тут у нас діло в тому, що, по-перше, наприклад, Січ її повністю знищує на Фейсбуці. Тобто Росії вдалося, тобто через низку на нас нападок. Типу, що ми там нацисти там, і так далі. Це вже ми почали заносити гроші, працювали через багато преси. Ага. І нас демонізували, тобто дуже сильно. І... Дядько, настільки коли... сильно, що був період, коли, типу, ну, да. Я ж я говорю, ну, типу, да, що навіть да, да, я там, да, типу, вже да, начал, да. Знаєш, типу, там... Карасіч, ну да, короче, да, типа. Що мені переважно мені завжди що кажуть? Кажуть, боже, так ви розумна людина, ви не ну ти не з ножом там кидаєшся. Та навіть зігу ні разу не кинули ще, понімаєш? І діло в тому, що ну ми коли йшли цим шляхом, ми знали, що ми несемо шалені збитки там репутаційні там, ну або на не те, що там українці нас не люблять. Переважно все-таки люблять і поважають. Але серед цих ворожих категорій вони зроблять все, щоб нас там знищити або нас забадати. Ми знали, що буде цей урон. Знали, що можуть бути напади. То, що я живий, це вже класно, навіть якщо мене завтра завалять, то в принципі так довго прожив, це непогано, ну чуть-чуть, да. Все буде добре. От. І, тобто ми до цього всі готові. Тобто, я, як ми жартуємо, що для наших активістів, що я кажу, якщо тобі ти був в Січі, у тебе йде рік за три. Ну, тобто, вони кажуть, якщо ти прожив 3 роки в цьому русі. Ну слухай, то... це навіть реально не смішно. Я просто, ну, типу, я просто хочу сказати, що я дуже радий і дуже вдячний за те, що ви дійшли до того, щоб ребрендуватися і зробити крок вперед. Тому що та демонізація, яку ти дуже чітко підмітив, вона, типу, вже ну, з'їдала. Да. З'їдала і не дає змоги рухатись далі. І плюс все-таки я на даний момент думаю, що ватного реваншу не відбулось. То, що у нас є політичний оце турбулентність, нормальна історія ватного реваншу страни. Немає. Ні опоблок не зайшов там 70 чоловік, ні того, ні вони не виходять. Тобто це все таки. Ну трошечки буде як викливання курсу буріжа, трошечки вони вернуться. Слухай, у нас є певна кількість населення, яка реально, типу, там пострадянська, да, проросійська. Да, да. Да. Це питання часу і роботи. Да, да. Ден Борисович. Да, ви я хотів до початку розмови. Ти ідіотська звичка писати, потім думати, що чекати, я тут написав. Чекати. От ми на початку сказали, говорили про фундаментальне переосмислення цінності. Угу. Чи я правильно зрозумів, що ви нарешті перейшли від такого... я не знаю українського слова. Дерімучого етнічного націоналізму до націоналізму територіального? Я скажу, ми не були ніколи в дрімучому. Тут що важливо додати. Якщо брати націоналізм... Махнатого. О, махнатого. Дуже махнатий. Тут, скажімо, це був такий раніше націоналізм упівський. От в Україні з 91-го року це був такий націоналізм упівський. Марші, от українська мова, там от Україна, Євгене, Україна, Україна. Питання, да. Так або ні, перейшли чи не перейшли? Я просто не думаю, що ми були в дрімучому. І я не думаю, що ми зараз, скажімо, націоналізм, ми його не відкидаємо. Просто у нас зараз в пріоритеті значно ширша програма. Тобто, добре. Тому що у нас весь час... вживається термін український націоналізм, маючи на увазі виключно галицький етнічний націоналізм Другої Речі Посполітої. Тому що насправді українського націоналізму як такого ніколи не існувало в природі. І це так тому, що тут захопили більшовики і вирізали все, що тільки рухалось і дихало, та, українського. І в театрі, і в літературі, і в мистецтві, і так далі, і тому подібне. Значить, ви, відповідь є ствердна. Друге, ви говорили, погані люди. Це хто? Які правові підвали не визначати оцей поганий, оцей добрий, або навпаки? Ми ж куди завгодно це, можемо? Це вже, мабуть, не правові, це все-таки такі екзистенціальне визначення. А хто вам дав це право? Ну, я ж маю право на оціночне судження. А, на оціночне, безперечно. Це, да. Ну, як будь-хто. Значить, це оціночне судження. Да. Погані люди з вашої точки зору. Так, да. Згідно нашої системи координат, ми вважаємо, да, що це погані системи люди, цінності, і було б да, добре да, їх мінімізувати від впливу на суспільні там, і державні процеси. От ви говорили також про проекти там, супутників і так далі. Ми всі, очевидно, за українські супутники в усьому світі. Але найважливіше, тут я готовий погодитися з вами, найважливіше створити нарешті на 30-му році незалежності проект ефективної держави. Звичайно. Без того, щоб створити, виписати такий проект від початку до кінця, не те, що державу, бар не побудуєш. Да. Якщо не буде продумані всі деталі. Не ви сказали про бар, типу бар побудувати це легко, повірте. Ну, типу, рік. Рік. Угу. Да, рік. У нас незалежність проголосили просто тому, щоб її проголосили під впливом одного прекрасного харківського генерала. Так би до сьогодні жували, напевно, сок. Значить, якщо це ефективна держава, це означає, що вона, що цей проєкт має враховувати ту просту істину науково встановлену, що Україна є синтезом цивілізаційним. І в якій мірі ви готові це сприйняти? Це не тільки етнічна Україна,
Так, це етнічні євреї, це етнічні поляки, це етнічні русини, це етнічні гуцули, це етнічні угорці і так далі, і так далі, і так далі. Хто тут тисячі, кримські татари, очевидно, як корінна рода. Наскільки ви і ваше середовище готові це сприйняти? Тут немає ні одної, я думаю, моноетнічної держави, тобто хіба ж там Японія 95%. Я питаю про слухай, наскільки ви готові це сприйняти? Дивіться, він, Женя Карась, якщо, значить, ну, Женя, перестань, Скабєва будь плакати, скажи, що типу white power, все, ну, в конце концов, що за конструктив, я не розумію. Да, Кост, ти обіцяв мені право радикала. Да, і тут мають понимаешь? Право на виживання тільки ті, у кого жовто-блакитна кров. Червона, вони мають підпадати під декомунізацію. Ні. І це насправді серйозні речі. Ні, звичайно. Ні. То, що у нас, до речі, націоналізм, попри те, що там вони набирають в парламенті ці відсотки, націоналізм популярний і досить розповсюджений в суспільстві, і значно більше, ніж в Європі, я думаю, наразі це значно великий плюс. Етнічний чи територіальний? Та тут, де на випадку, я навіть не деталізую, я про до чого кажу, що взагалі я в нинішньому світі це насправді дуже якісний такий соціальний капітал для нації. Тому що, умовно кажучи, це гарно консолідує. І можна що завгодно робити. Можна піти в атаку, можна піти на Марс, можна робити якийсь проект. Або тобто, чаю попити. Якщо всі розслаблені, всі такі, якби там, ну я в принципі громадянин, але якби я там гедоніст, я собі живу, капіталізм там і так далі, тобто важко, ну в якусь таку глобальну повірити в штуку. У нас все легше, тому що є така певна законсолідація. Тому тут навіть те, що націоналісти перебували в цих старих формах, які якби були навіть вже, ну, видно, що не ефективні. Я не думаю, що треба казати їх якби стібати там і так далі, тому що, ну, мені боляче, да, що вони ж все-таки вірили. Вони mm-hmm. це гинули, реально люди щось воювали, навіть хоч хтось там і продався, але основна та маса – це публіка, яка безплатно фігачила в всіх своїх партійних проєктах там десятки років, реально, тобто вони там ночами не спали, там, ну, це просто публіка, ну, це тобто міф, дуже… Те, що ви говорите. Ні, не міф, я ж цих людей бачив реально. А, зараз... ні, щоб вони були, да, але були да. такі, які роками ділили ні, там 100 доларів. Ні, то само собою, да, понятно. Були, і зараз дуже багато якраз ті, що на фоні націоналізму прийшли, почали його продавати. І красиво. Це був і комерційний проект також, попри те, що були величезні жертви. Ну, знову ж таки, тут в нашому випадку, тобто націоналізм зараз не є ключик, да, куди ти заходиш, я націоналіст. Тобто зараз у мене трошки не це. Я знаю, що ми як позитивний вірус, я попаду до ватників, я думаю, я туди там, якщо там з ними не, ну, не побиваємо друг дружку, якщо це будуть серйозні ватники, я думаю, я там через півроку діяльності, із них там хоча б троє скаже, ай, ладно, не такі ви погані, давай поговоримо. Якщо я попаду до робочих, ну я попадав, я був на профспілкових, там, правозахисних рухах, де угодно. Тобто я, як вірус, я змушую цих людей повірити в те, чим ми займаємося, вони не такі вже і погані. Женя Карась, жизнь удалась. Позивной вірус. Слухай, ну слухай, це реально круто, ну. Насправді, що ти такий нерадикальний, Женя, ну чесно, ти так мене розстроїв взагалі, я тебе контролюю, на самом деле. Якщо ви дозволите, за 5 хвилин, що залишилося, я одним споменом поділюся з вами. Давайте, Дмитро Васильович. На початку 90-х я був тут кореспондентом Радіо Свободи російської служби, тут якраз всі шахтарські акції, мітинги і так далі, і тому подібне. Вони одного разу побачили у мене, ми ж були всі, так би сказати, відзначені, там, знаєш, хто ви. Лейби, хто ти такий? Ти з Радіо Свобода, говорить, шахтарі такі, да. А ти можеш нам дістати книжки про от те, що ви говорите, про українську історію українського націоналізму? Я говорю, ви хто? Вони кажуть, ми первісно осередок шахтарський імені Миколи Сциборського. А говорять вони чисто по-російськи. Я головою упав об асфальт. Де це Донецьк, де Микола Сциборський, література, Радіо Свобода. Чувствую себе дрімучим. Я не знаю, хто такий Микола Сциборський. Ну, це Google в помощь. Ага, окей. Питання не в цьому. Питання в тому, що насправді в самих різноманітних середовищах, які, здавалося би, давно вже на них історія хрест поставила. Mm-hmm. Насправді є люди, є персони абсолютно фантастичні за своїм масштабом. Та? Мислення, здатності, надії, глибоко патріотичні в хорошому сенсі цього слова. І це надзвичайно ці особистості окремі, не ви, а ви через них. Mm-hmm. Тому що вони авторитети в своєму середовищі. Да, через них можна і потрібно змінити для чого? Для того, щоб їх повернути до свого первісного людського з великої слова.
великої літери. Ну, насправді я типу в захваті. Але 5 хвилин. Да, я в захваті, тому що, ну, типу, певний час назад, коли ви взяли типу Лусваргі, типу, я не пам'ятаю, з ким я говорив на цю тему. Я тоді сказав щось, типу, блін, вони зробили дуже круту штуку, ну, типу, правильно. Але в силу того, що, типу, ну, медійно вони не працюють, їх вже демонізували, типу, це печалька наблюдати. І тому зараз, типу, чути всю цю історію від тебе, ну, мені мега приємно, що ви робите цей крок вперед. Я бажаю успіху вам і, ну, типу, якщо ви будете працювати в медійному просторі і розказувати, блін, Женя, тобі просто треба говорити. Говори, будь ласка, побільше в телевізор, типу, да. Бери своїх хлопців, нехай вони розмовляють, і це буде круто. Ще одне, якщо ви дозволите, за 3 хвилини ще залишилося. Наскільки ви розумієте, що ви також самі маєте змінити своє мислення і свої почуття, тому що ви не є носіями, так само, як я або Леонід Остаців, ніякої абсолютної істини, так? І якщо ви не змінитесь якісно, і не зміниться світ. Скажу так, і ми взагалі як до цього докотились, роки 2 назад, то у нас товариші наші там айтішники, які багато речей реалізовували, ми докотились до того, що насправді в світі вже можна було вести систему непідробної демократії. Тобто непідробна демократія не то, що там якісь пафосні слова, це просто ефективно. Тобто можна швидко робити мікрореферендуми, непідробно, тому це все можна забезпечити. Я питаю їх, мужики, якщо це працює, я кажу, що це не зробили в Америці? А вони кажуть, а кому це в Америці треба? Угу. По-перше, там уже, якщо це стала ефективно, ну, більш-менш ефективна держава, вона буде захищати свої корпоративні клани. Конечно. У нас тут так, як все погано, всі думають, ой, у нас погано. Якщо у нас так все погано, значить легше міняти, запускати нове, будь-що. Це можливості зараз. Да, і той же Китай, наприклад, зараз вкладається масово в по штучному інтелекту різні програми розробки. Ми теж можемо заскочити, це не коштує такі великі гроші. Якщо ми будемо першопрохідцями, то ми будемо потім в дамках, якщо ми просто тік, поки всі так, у всіх все добре. А ми все скочили і через 3-5 років. І до чого це я кажу, що по тому ж числі зараз для нашого громадського руху, і вже там, якщо це буде там політична партія для керування, ми зараз якраз робимо те, щоб зробити державу в смартфоні, так само політичний рух в смартфоні. Що це була як комп'ютерна гра, там прийшов на акцію, отримав балець, і бали якось оцінюється. Тому що, ну, знову ж таки, навіть політичний менеджмент зараз який, збирається там певна кількість людей, там хтось із них красавчик, хтось мовчун, тому що він там засінчується, він може бути ефективний. Якщо це не подано буде роботам просто як показники, то ти не будеш. Ну і от таких багато речей запускаємо, щоб вже самому туди от засунути. Понятно, що у нас зараз немає можливості там робити дистопії. Я не можу довго говорити, це нормальна історія. Я його знаю, у мене не перший рік, і це розумію, але мені надзвичайно подобається. Ми би подумали, щоб зробити окрему програму, що таке політичний рух в смартфоні. Це більш ніж важливо. Тому що якщо це буде реалізовано інтуїтивно, я так відчуваю, то це уб'є весь цей фаворитизм, всю цю купівлю. Да, ну, слухайте, насправді ні. Насправді тут ще треба буде дуже багато роботи провести, конечно, вам, як організації, як нові політичні організації, да? Поки що це, ну, політичний рух. Да. Да, політичний рух. Суспільство майбутнього. Суспільство майбутнього, леді і джентльмени, Євген Карась, «Жизнь удалась», Ден Борисович Янєвський, «Генерація В». Дякую, буде тобі величезно. Переможці. Ну, знаєте, дякую. Чому ми перемогли? Чому? Тому що ми встали з дивану. А все, амінь, пока. Этого достаточно, як правило. Спасибо.